клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 24 травня – день, за яким визначали, якою буде погода влітку. Якщо цього дня мокро, то і літо буде мокрим, і навпаки. Також визначали, чи є туман цього вечора. Якщо є і розходиться до сходу сонця, чекати негоди. Що ж готує нам тернопільська погода? Слухаємо тернополян. 24 травня на Тернопільщині буде хмарна погода із проясненнями, пройдуть короткочасні дощі, місцями грози, а подекуди із градом. Температура повітря вночі від 10 до 15 градусів тепла, а вдень від 22 до 25 тепла. Четвертого травня в Тернополі буде хмарна погода з проясненнями, пройдуть короткочасні дощі, грози, вдень град. Температура повітря вночі від 12 до 14 градусів тепла, а вдень від 22 до 24 тепла. Переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті tv4.t.ua. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4. Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Миколинецька, 31. Телефон 23 64 11.